Що ж означатимуть для країни такі результати? Це перше питання до наших гостей. Володимира Фесенка, політичного експерта, та Анни Маляр, однієї з найвідоміших українських правників. Вітаю вас. Дякую, що завітали. Ну, перше питання закономірне. Що ви думаєте про результати другого туру? Хто хоче почати? Бачите, складно починати. Справа в тому, що з 91-го року у нас були різні результати виборів. Тепер буде ще й такий результат. Але якщо порівнювати з тенденціями, які були, то зверніть увагу, у нас вже немає комуністів. І у нас вже немає представників однієї еліти, коли немає значення, коли вибрали, кого вибрали. Сьогодні має значення, кого вибрали. Зрозуміло. Пане Володимире, ну, дивлячись на те, що розрив дуже суттєвий, да, більше, ніж суттєвий, я б сказав, все ж таки, наскільки можуть суттєво відрізнятися дані екзит-полів від офіційних результатів? Ну, я лише додам, знаєте, от результати виборів засвідчили. Країна, абсолютно більшість виборців хочуть оновлення, хочуть зміни влади. І, в принципі, це непогано. Головне, щоб ті люди, які отримують цю владу, відповідали очікуванням людей. Щодо можливих відмінностей офіційних результатів від даних екзит-полу. Ну, дані екзит-полу – це лише соціологія. За досвідом, можуть бути розбіжності десь приблизно в 2%, максимум в 2,5%. Тому, враховуючи такий величезний розрив, я думаю, що ми вже це знаємо… Ім'я наступного президента, да, ми вже чітко відомо, знаємо, вже можемо обговорювати. Цифри – це вже, скоріше, для статистики. Долю країни на наступні 5 років вже можемо сміливо обговорювати. До речі, як ви думаєте, зателефонує президент Порошенко переможцю другого туру пану Зеленському? Я вам скажу, якщо Петро Олексійович хоче підтвердити реноме, репутацію європейського політика, про це він неодноразово казав, він має зателефонувати, привітати. І це було б запорукою нормального переходу влади і продовження руху України саме європейським шляхом. Передача влади. Пані Анно, як ви вважаєте, коли може бути призначена дата інавгурації нового президента? Дати чітко вже встановлює закон. Так, закон говорить, що у нас є 10 днів на підрахунок голосів, у нас є 3 дні, верніше, не у нас, а у Центральної виборчої комісії, для оприлюднення цих результатів, і потім, що вони повинні бути в урядовому кур'єрі, з'явитися в «Голосі України», а потім 30 днів, для того, щоб президент вступив у свої повноваження. Тобто на інаугурацію після цього 10-30 днів. Якщо ми дивимося з вами по датам, то це мусить відбутися до 3 червня. До 3 червня. А це граничний термін, так? Це граничний термін. Далі вже не можна. Верховна Рада, вочевидь, буде грати якомога далі, відтерміновуючи дату інаугурації. А я думаю, що тут… Бо на дереві висить дамоклов меч розгону. Дата, ну… Кінцева чи рубіжна, коли можливо юридично говорити про розпуск Верховної Ради, це 27 травня. 27 травня. Так. Тобто, якщо в червні інаугурують, то можуть спати спокійно до наступних парламентських виборів. Скоріше за все, і до цього буде складно розпустити Верховну Раду, але спокійніше, якщо інаугурація відбудеться після 27-го. Пане Володимире, наскільки спокійною залишиться наша політична система ось ці залишені тижні до інаугурації? Ну, турбулентність буде. Інша річ, що… Ну, наскільки зараз… великі ці ризики некерованості? Ні. Ну, перш за все, от я думаю, що зараз всі будуть чекати офіційних підсумків. Ну, в принципі, результат зрозумілий. Всі мають видихнути трошки, заспокоїтись. Я дуже сподіваюся на релігійні свята, на потім свята першотравневі, взагалі на гарну погоду, шашлики, хто до церкви поїде, хто за міста. Щоб всі заспокоїлись. От що нам потрібно зараз? Психологічна реабілітація від шаленої, надмірної агресії виборчої кампанії. От треба пройти оце період заспокоєння. Наскільки я знаю, багато людей, які працювали на виборах, поїдуть відпочивати. Але от по датах дуже важливо. Я думаю, що, скоріше за все, спробують навіть до Великдня, протягом наступного тижня, оголосити вже офіційні результати. Угу. А от по інаугурації. В принципі, команда президента, як свідчив досвід Порошенка, Януковича, зацікавлена якомога скоріше. От буде змагання. Або відтягнути дату інаугурації, або прискорити.